Вулиця Збройних сил України, Сумської тероборони та героїв полку Азов. У Сумах пропонують перейменувати до 200 топонімів, які носять імена радянських діячів або ж пов'язані з подіями радянського минулого. Детальніше про дерусифікацію у нашому сюжеті. Вулиця Пушкіна, Інтернаціоналістів, Ковпака, Курський проспект та ще майже 200 топонімів Сум незабаром можуть називатися по-новому. До прикладу, вулиця Українського відродження, Збройних сил України, Сумської тероборони та проспект Перемоги. Ідеї сумчан, істориків та краєзнавців 2 місяці опрацьовувала робоча група, яка і сформувала список пропозицій. Як взагалі можна продовжувати зберігати у себе в громаді маркери держави-терориста, держави-військового злочинця? То там, де можна було, повертались історичні назви. Також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині, або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною. Також видатні події з української історії, чи знакові якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят. А деякі релігійні теж марки. Деяким вулицям запропонували повернути їх історичні назви, як от Кустовська, яка нині Гагаріна. А вулиці, названі на честь російських та радянських осіб, зможуть носити імена Василя Симоненка, Павла Скоропадського чи Михайла Драгоманова. А от імена сучасних діячів культури чи політики, як от Бориса Джонсона, якого запропонували сумчани, вирішили не використовувати. Були пропозиції, крім Джонсона, наприклад, і Віктора Ющенка, і Ілона Маска, і Зеленського, і Лисенка Олександра, тобто абсолютно не різноманітні були пропозиції. Ми їх відсіяли, я, Дороговцева, Єліна Костенко, дуже багато дійсно визначних людей, але був наш принцип «живими поки не називаємо». Залужного Валерія також. В цілому розглянули більше 400 варіантів. Сумчани до дерусифікації своїх вулиць ставляться по-різному. Согласен на 1000%. Тому що кацапи – це не люди. Україна, скажімо так, незалежна і повинні свої придумати назви, а не, скажімо так, не радянські. Скажімо так, в нас вже в місті Суми були перейменування, ну, як уже ж привикли. Я проти цього, і скільки знаю про зведення Горького, ну, як я люблю Горького, як це його перейменовувати? Причому тут Горький, до... Надо дивитися, хто заслужив, хто не заслужив. Туди-сюди і переоформлення якесь. Це, мені здається, лишнє, тим більше в даний момент. Це не время. Сумчанка Лілія навпаки вважає, що саме зараз, як ніколи, важливо позбавлятися всього радянського та російського. Треба вже прощатися з Радянським Союзом, з тим, що було. Тим паче така ситуація зараз, війна. Треба обов'язково все на український манер. Я проживаю провулок Суджанський. Мені навіть соромно інколи сказати, що я проживаю з такою назвою провулок. Бо це, вибачте, Курська область, це поряд, це Росія, мені навіть неприємно. Тому я вважаю, що це треба робити. Ну, стільки зараз героїв, стільки зараз у нас дивізій різних, стільки батальйонів. Є чим, є як назвати. Такої ж думки і школярка Аня. Хотілося б, щоб було на українській. Все, всі вулиці. Ну, тому що ми живемо в Україні, а не в Росії. Тому вулиці повинні бути на українській мові. Окрім вулиць, замінити назви пропонують паркам і скверам міста. Перелік пропозицій робоча група направила міській раді, яка і має розглянути та затвердити ці зміни. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».